У 2002 році спалаха типової пневмонії SARS-CoV-1 привернув увагу до коронавірусів багатьох вчених. Однак епідемія за 2 роки стихла, і активність досліджень пішли на спад. Ні, не вчені втратили інтерес. Активність досліджень – це ланцюг. У ньому кількість досліджень обумовлена обсягами фінансування, вони – інтересами грошодавців, а ті – попитом споживачів чи популярністю серед виборців. Це величезна проблема, яка блокує нашу спроможність вчасно і адекватно реагувати на загрози.